Нарешті Збройні Сили України мають чим похвалитися. Ми вирішили показати ці зміни в наших Збройних Силах України, але показати їх не просто словами чи якимось розповідями, а показати ці зміни знімками, світлинами і відео, але зібрати їх, той контент, з людей, які безпосередньо зараз є учасниками тих Збройних Сил, учасниками тих змін. Проєкт, як сказав Тарас, про те, що українська армія відроджується. 3 роки тому назад ми говорили про те, що українська армія нам не потрібна. Ми задавали собі таке запитання, нам потрібна армія чи не потрібна? З ким нам воювати? Зараз такі питання вже ніхто не задає. Всім зрозуміло, що нам потрібна армія. Вона набагато більш численніша, краще укомплектована, краще обладнана і так далі. Але ми повинні зрозуміти, чому так відбулося, що власне сталося, чому ми говоримо зараз про відродження української армії. Про це наш проєкт. Власне, в ньому є декілька форматів. Це є виставка і книга. Виставок буде декілька. Перша планується 24 серпня, і вона, власне, планується до 25-ї річниці Незалежності України. Але ми повинні пам'ятати, що цього року так само 25-та річниця Збройних Сил України. Відповідно, буде декілька виставок в Києві і в східних, західних, центральних і південних регіонах України. Знімок зроблений навіть на телефон, але той, який розповідає про дійсну суть Збройних Сил України, які вони є зараз і які вони, що відбувається там, то ми його розглянемо, і я думаю, що він буде мати своє життя в цьому проєкті. Подати ці знімки дуже легко, їх можна поставити на сайті newarmy.in.ua. До нас можуть долучитися будь-хто, тобто тут не ставиться питання якості фотографії. Тобто ми не вимагаємо фотографії якоїсь зробленої супераапаратурою. В даний момент у нас вже більше 100 учасників, більше 1000 фотографій завантажено на сайт. І це фотографії надзвичайно цінні, це цілий історичний пласт. Назвали фотовиставку, фотопроект «Армія. Друге відродження». Чому? В 13-му році, в принципі, це процес перезавантаження, тотального перезавантаження не лише суспільства, але і державних інституцій, армії, зокрема. Ми отримали поштовх і можливість йти власним курсом. Щоб ніхто ніколи більше не міг насаджувати нам якусь свою волю, своє бачення. І чому важливо волинський аспект, волинський сегмент цього фотопроекту, без нього ніяк не обійтися. Чому саме бійці 51-ї бригади, про яких повинні пам'ятати, які в принципі одним із перших вступили в бій, понесли втрати і в принципі вони стали стимулом для того розгубленого на початку війська. Власне, звідси, з Волині, власне, звідси, з Луцьку, з відспівування тих героїв і розпочалося наше таке нове становлення. Чому в стратегічному плані цей фотопроект він корисний і потрібний? Давайте звернемось до досвіду, зокрема, Другої світової війни, коли американські військовослужбовці в штаті батальйону обов'язково був фотокореспондент. Він не обов'язково був професійним журналістом, але, власне, вміг фіксувати все, що відбувається навколо. І чому зараз американська кіно, фото, відео, документалістика настільки просякнута, насичена відео, фото, матеріалами саме про події Другої світової війни, чого бракує іноді іншим країнам, які брали участь у Другій світовій. Власне, ми хотіли би, щоб через 10, 20, 30 років, коли нас вже не буде, всіх безпосередніх учасників подій, ніхто не міг спекулювати на історичній пам'яті тих, хто здобуває зараз перемогу, хто будує нову Україну, кому не байдужа доля Європи і доля України.